на вантажівку МАН нашого колеги Володимира Громко, який є автоперевізником, завантажено два автомобілі ГАЗ-66, які рішенням обласної ради передані для АТО. І цей транспорт буде відправлений для 25-го батальйону, але по дорозі він має заїхати в два міста. Там їх, цю машину мають доукомплектувати. Зголосились якраз хлопці, які служили раніше в цьому батальйоні, демобілізувалися і зараз стали частково волонтерами. І от якраз комунікував з цим всім Олександр Парашук, учасник АТО, доброволець, який зараз з нами, з волонтерами, організовує роботу і допомогу хлопцям, які зараз стоять на лінії зіткнення. Два автомобіля – це якраз гарний приклад, щоб не тратити теж пальне на кожний окремо. Ми завантажили в одну вантажівку, вона доставить цей транспорт за місцем призначення. Це передано лабораторним центром обласного, як воно, Чернівецький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. От вони передані з рішення сесії на військову частину 06-76, це 25-й батальйон. Вони практично простаювали, на відстої були. Вони справні, там на один будуть міняти мотор, дизель будуть ставити, а другий будуть ще техогляд робити, щоб його укомплектувати і відправити на передову. Балансова вартість одного 69 787 гривень, ну і другого 69 тисяч. Ці автомобілі їдуть в військову частину, в якій я воював до звільнення в запас. Автомобілів в області, які підлягають списанню так званому, які не експлуатуються, а знаходяться на балансі, є досить багато. Хочу звернутися до керівників організацій, в яких знаходяться такі автомобілі, які ще можуть використовуватися у Збройних силах України, тому що автомобілі йдуть на баланс Збройних сил України. Хочу попросити, щоб ці автомобілі, ну, по можливості, не розкрадали і не розкорочували.